Вітаю, дорогі друзі. Морозник. Дивіться, який красивий, чудовий морозник. Морозник – це рання багаторічна рослина із сімейства лютикових. За легендою, перший морозник виріс зі сліз юної діви, яка шукала подарунок новонародженому Ісусу. Звідси й така назва квітки, як різдвяна чи троянда Христа. Висота морозника може досягти до 50 сантиметрів. Цвіте морозник більше місяця, з березня і до травня. Розмножується морозник насінням. Це найпростіший спосіб розмноження. Для цього треба дати можливість визріти насінню весною, щоб воно обсипалось під рослиною. Наступного року в березні під кущем з'явиться багато нових рослинок. Пересаджувати морозник краще через 3 роки. Саджати морозник бажано в полутінь. Такий морозник. Ідемо далі, подивимося другого кольору морозник. Такий морозник, дивіться. Квіточки, наче зеленкуваті. Бачиш? Ідемо далі. Там піони виростають. Скоро будуть цвісти, напевне. Ідемо далі. А як вам такий морозник? Дивись. Красавець. Морозник красавець. Ідемо далі, дорогі друзі. Подивимося ще другі кольори морозника. Ну, такий морозник, дорогі друзі. А вон дітки маленькі. Діточки. Це, мабуть, роки по 2 їм. А то маленькі. То цьогоріч, цього року маленькі рослинки морозника. І то маленькі. А такий біленький морозничок. А такий білий. А такий морозник. А цей дивись. Це все наші морозники. Багатенько маленьких. Ну, вони, які виживуть, які пропадуть. Маленькі. Це зеленуватий колір. Листочки ще не повідростали хорошо. Здорово. Ну, набирають мороз. Наші морозники набирають силу. Ну, все, дорогі друзі. До скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. А такий морозник. Суперкрасивий. Морозник. Надзвичайна квітка. Красивий, так, дорогі друзі? А рядышком зацвітають іріси, або по-нашому півники. Ну, нехай зацвітають.
Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. Морозник – надзвичайна квітка.